Ті рештки поміж дерев та тіла затоплені водою. А ще батько, який розбещував свою малолітню дитину і поширював у мережі відзняти порно. У топ-5 ми зібрали найбільш вражаючі новини листопада. Починається листопад хвилею мітингів. Автомобільні шини кілька днів не полишають головне управління Нацполіції. Активісти виступають проти новопризначеного керівника структури. Ну, по-перше, ця людина була радником Кернеса. Це вже багато про що каже. По-друге, він був фальсифікатором виборів в Кривому Розі на користь пана Вілкула. Про це теж всі знають. Новопризначенця так і не представляють громаді. У мене статус працівника поліції. Я відставку подавати не збираюся. В толерантній формі я готовий відповісти на будь-яке питання і працювати з кожним громадським формуванням. Тим часом протестну хвилю підхоплюють митці. Місцевий художник обмальовує фарбою новенький фонтан та скульптури янголів, що побіля центру дитячої творчості. Художній бунт пояснює, мовляв, йому не до вподоби таке мистецтво. Він знущається з дельфіном. Запротестували у листопаді проти артистів Потапа й Насті, бо ті, мовляв, виступають у ворожій Росії. Активісти влаштовують коридор ганьби та запалюють вогонь. Утім, концерт артисти все ж проводять. А на своїх сторінках у соцмережах дякують черкасам за теплий прийом. Звістка про батька, який розбещував власну доньку, буквально підриває інтернет. З неповнолітньою дівчиною чоловік не просто задовольняв свої сексуальні потреби, а ще й знімав процес на відео. Ролики непристойного характеру зі своєю дочкою. Тоді було їй близько 11, коли почав знімати такі ролики. Аби дівчина нікому не розповіла, обіцяв їй подарунки. Нічого не підозрювала і мати постраждалої. Почалося все як гра в дитинстві. В якому віці? Біля 10 років. Що заставляв робити? Різні непристойні речі. Потім вони переросли сексуальні стосунки. Проте горе батька порушують кримінальну справу. Йому світить до 10 років за ґратами. Затоплений позашляховик з двома тілами знаходять на Черкащині. Машину на дні річки Дніпро, поблизу села Коробівка, випадково помітили золотоніські рибаки. Під час риболовлі місцевим жителем на дні річки Дніпро було виявлено автомобіль Hyundai Tucson. Силами ДПРЧ-8 за допомогою лебідки даний автомобіль було піднято на берег. Коли автівку піднімають на поверхню, рятувальники в салоні знаходять тіла чоловіка і жінки. Як з'ясують згодом, пара під водою пробула більше 5 місяців. Ще у червні про них повідомили як про безвісти зниклих. Чергова смерть на Червонослобідській дорозі. На трасі вантажівка на швидкості буквально зносить чоловіка. І це на очах десятків односельців. Про фатальний перехід і досі нагадують залишки крові. Було багато звернень з 13-го року. З 13-го року по цей день питання так і не вирішено. Судячи по всіх аваріях, які трапилися за цей час, питання не вирішується. Із засобів безпеки на трасі лише розмітка та дорожні знаки. Минулого місяця тут же збили Ірину. Тепер їй виходжує мама, поки батько у тюрмі за минулорічну аварію, що сталася на цій же дорозі. Якби там воно було освітлення, хоч якесь, він би побачив її. А так теж дитина була в темне вдягнена, і він не побачив і збив її насмерть. От, а ось 10 жовтня, будь ласка, вже моя дитина потрапила. Дорога на балансі облавтодору. Там замовили проектну документацію на освітлення. Та кошти очікують лише наступного року. А поки спостерігати за небезпечною ділянкою уповноважують патрульних. Шукав гриби, знайшов людські рештки. Павло Балахонов із Черкас поїхав на Чигиринщину за опеньками. Та випадково натрапив на череп та людські кістки. І він... Красиво стояло там між корнями, як на виставку, в горизонтальному положенні. Тобто видно було, в принципі, добре. Абсолютно стояв на листях, не закопаний, не присипаний. Правоохоронці вилучають кістки на експертизу. Кажуть, ймовірно, це хтось із зниклих безвісти. Останки можуть бути жіночими, пролежали тут років зо 5. Протягом останніх це 2 років – це другий випадок, коли в лісовому масиві винайдено череп людини. Значить, як правило, це не містить ознак кримінального характеру. Триватиме експертиза місяць. Яна Федоровська, Віка, новини.